Друзі, усім привіт, ми з України. Віталій з яйцями. Ну, десь купив яйця. А я з коробкою конфет. Їду зараз за Нікою до Ніки додому. Віталя, слава Богу, дуже дякую, йому дає мені автівку. Я ще зараз буду їхати на його машині до Ніки у місто. Буду забирати її. І вона вже їде сюди. Мабуть, вона вже додому не приїде, тому що в неї скоро роди будуть. І вона буде народжувати. Вже все, буде вона тут у мене. Так що це батькам взяв коробку. А у Віталя там яїчки. Яйця. О, яйця. Пропускаю. Спасибо. Положу. Ну що, тоді поїхали. Погнали. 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 Люди стоять. Дві машини скільки? Бензин по 60. Ти знаєш, скільки машин? Так, дуже багато. Блін. Фактично оприділився з машиною, з вибором. Можливо. Ми купимо. Не знаю точно. Коли це буде, але це по-любому але це буде. Буде по-любому, бо вже без колес ніяк. Стопудово буде. Я на колеса якісь ось є. Дощ пішов. Дощ пішов? Ага. Та ні, це кусти. Це ти як прям в Дубаях визиваєш дощ. Ага. Іду до Ніки. Віталіка завіз додому. Він надав мені ключі від автівки і їду зараз до Ніки. Яке поле. Це наші українські, наші національні поля. Клас. Дороги рівненькі, бачите? Їду зараз, хоч побачу Ніку, вже заберу її. Бо я дуже за нею скучав. Реально скучав. Малі. Ну, колись я був такий малий, скоро. І Лірка була така. І наш син буде таким. Зразу туди заїжджати до Ніки. Як Віталік мене все одно виручив. Слава Богу. Красунечка. Ого, який в тебе колір, блін, волосся. Нічого собі. Ребята, дивіться, який цвіт. Біжить. Я біжу за тобою. Ух ти яка, ти диви, ти взагалі якась чорна, чуєш, стала? Нічого собі. Моя галюша. Так пахнеш вкусно. Чи ти жвачку жаєш? Жвачку теж. А що за руки? Чим ти витирала руки? Ой, мій Льолік. Що витирала? Льолік, привіт. Які руки витирала? Це не ти витирала руки? Мама казала щось, тряпку шукала, руки витирай. Ну, що? Руки витирай, чи... Що тобі особлива тряпка нужна? Да. Ой, ресниці такі красиві, чуєш? Красиві? Угу. Так, реально. Красиво. До папи чи то не пішов поздоровитися? А я откуда знаю? Я папа вже то в гаражі сидить. Да? Обідать, але здрасте, що ти? А, то я піду, здрасте. Що ти на це? То, звісно, зараз піду. Пішли поздороваємося з папом. Пішли, зараз закрити. Підожди. Мені ж треба мамі твоїй коробку конфет дати. Як наче мати. Вони їй не треба, бо вона нікуди не виходить. Я не брала очки. Вона ж тільки вдома сидить. Пока. Все, до побачення. Пока. До побачення. Пока. Мене украли. Тебе украли? Мене украли. Йо-моє. Папу. Це не значить, що я по тобі не соскучу. Ну ти ж вже дуже велика дівчинка. От, якщо б... Тобі 25 років. Якщо б ви жили от всі вместе, мені би було хорошо. Ти ж що? Ну що? Як можна жити з родителями? Ну ні, ти ж що, нікусь. Мені можна. Нельзя, а ты можешь и не жить. Ага. Наоборот, все уходят, все вырастают и уходят від рідних. Я не хочу. Треба свою сім'ю вже робити, а не да сидіти з мамою. Вже будете. Ти просто ну да, уже все, ми вже. У нас же дитина, ми вже самі по-своєму. Тобі так важко це від мами, да? Да. Мені грустно, дуже. Не треба плакати, не треба переживати, це ж це нормально, це життя, це закономірність життя.
ми виростаємо, йдемо своєю дорогою, вчимося, робимо, вже ну працюємо. Это Люлик от нас уйдет. Люлик, да, Люлик виросте, він піде від нас. Він своїм життям буде жити. У мене Лера теж зараз там своєю дорогою піде. А також само і діти, ну, всі. Треба відпускати, треба, звісно, важко, але нічого, своє життя, свої діти вже, ти сама вже мама. Я не хочу. Вони стоять, блін, в черзі прям. Ні, це не в черзі вони стоять, а вони просто паркують машини і йдуть десь в магазин. Ну, тобто не в черзі, це я щось вообще дурницю сказав. Та вони просто тут паркуються. Це у вас типа центр міста виходить тут, чи що? Ну, от це центр, так. Оце центр і все, так? У нас нету, як у вас там, Трипалка, там нижній, верхній, там. Да, у нас нижній, верхній. У нас нічого інтересного нету. Вот этот центр считается. Вот это торговый центр, да. Ага. Вот это у нас фонтаны. Там больница. Вот это такие фонтаны. Вот взрослая больница. Вот это хотел? Вот дальше красок. А, понял. Да, да, да. Вот это больница. А так вот это так все место, да, ваше все. Оце все. Йо-моє, маленьке місце дуже. Ну, скільки населення? 30 тисяч, так? А я не помню, ну где-то так, да. Ну, у нас чуть. Екомарки, ТТБ, делікат і все. Все розвлечення закінчується. Угу. Все, нігде не посидіти. Угу. Ну, учусь сюди. Ну, як в тебе справи? Льолік там бився? Да. Да? Очень. Та ти що? Що він там розказував тобі? Він бився. Як тільки я говорю слово «Женя», і я починаю про Женю розговор, так одразу, мені кажеться, що у нього 10 ног і 10 рук. Він починає битися в усі сторони, як будто він там хоче розірвати мені живот. Ох, Льолік. І розумієш вже, о ком я говорю? Коли просто о чем-то говорю, сидит молча, когда такое говорю, Женя там что-то то, Женя там что-то вот это вот, все, сразу, как будто слышит, все понимает. Ну, бачишь? Думаю, блин, мать его я, на что его я? Ну, сын мой, он, понимаешь, он реагует на то, что мы, на то, что ты общаешься, и все. Я лежала, и я чувствую, что прям так сильно что-то выпирает из животика. Футболку смотрю и прям ногу вижу. Да? Ты понимал, прям вижу. Прям ногу? Прям ногу вижу. И второй раз, когда он бился, я даже за нее там на секунду схватилась. За ножку? Да. Класс. Ну в том месте, где он бил, он ножкой ногу выпирает, а я за нее хватаюсь. Кайф. Я не могу передать это ощущение, правда. Не, ти відкривай, але дверь не акуратно відкривай, щоб там машини не було. Не закривай, бо током б'ється. Зараз удариш і. Я сам закрию. За ручку просто не дьор, не трогай. Так, да, так можеш закрити. Да. Просто за ручку не трогай, Ніка, тому що так б'є током, що це просто жесть. Я закрив, да, стекло? Да, закрив. Пішла. Це ми заїхали в Делікат в Черкасах. Угадайте, за чим? За шаурмою, бо дуже хочеться шаурму. А, ні, а що там вони знають, які жаркі? Вони дуже жарко. Іжога. Іжога? Це нашому пупсику маленькому. Пішли, візьми їди та поїхали. У нас просто продукти, поняли? Оце моя сама любима штука. Лохина. Це плохо, що я сьогодні вкусно. Не знаю. Ось такі. Такі абрикоси? Да. Ні, я другі взяв, але, блін, вони не вкусні. Нам треба це, що, дві шаурми, так? Да? Так. Да. Доброго дня. Можна дві шаурми замовити? А, готові є? Ну, давайте дві. Давайте дві. Давайте великі. Достану. І що ще ми попичили? Тобі скільки вареники? Ти подиви, які варенички. Та просто дивлюсь, що тут взагалі є. Тут дуже багато всього вкусного. Зараз пішли воду зразу візьмемо і поїмо.
мне нравится, что здесь приходишь, она сразу готова, если не надо звать. Угу. Пошел, куда я укрутила. Так, хлеб я покуплял. Воду нам надо сейчас сразу купить? Хлеб купил? Да, хлеб есть. Это хорошо, что ты купил. Где же вода? Аккуратно, Ник. Вода, которую ты покупал. О, сюда весь можно. Чушь, ну хочешь попробовать? А, мне тоже. Аккуратно, під ноги дивись. О, тебе якісь розові красиві кросовки? Да. Да, где ты взяла? Это были у меня. А в який тебе розмір? 39-40. О, як у моей малой. Смотря маломеры, 39-40. Ты себе выбрала краще? Да, вроде. Їсти хочется, взагалі нічого не їв. Я як встав з самого зранку, нічого не їв. Я теж нічого не їв. Ого, тобі Льоліка кормити треба. Ти що? Ого. Дуже смачно. Вкусно? Угу. Коли ми були тут останній раз? Я там місяць назад? Да, десь місяць. Додай 15. Це Черкаси. Отут все, кстати, живе. Ви, Вікторія. Поїхали. Ось за цими домами. Ось за цими. Ну, хотіла з тобою зустрітися. А у нас опять повний багажник. Ну, сліди багато, вона пропаде. Віка, так що вибач, ми ніяк не можемо до тебе, блін, добратися. А хотіла б. Вкусно, так? Да? Угу. Ми добралися до місця призначення, наконец-то. До нашої домівки, і тепер ми будемо жити. Папа, ноги, воно не відкривається? Як це воно відкривається? Відкривається? Просто тут ногою треба долбануть. А ні, я шучу, тут просто підняти, да. О, диви. О, та ти що, Вероничка, тебе все вийшло, я тебе скажу, умничка, дівчинка. На понтових машинах не виходить нічого робити, у мене тільки на обичненьких. Так, ну, це було, що прямо обично, ну да. Не тащить, ні, вот це не треба. Це не будемо тащити, так? Да? Це, давай, це... Боже мой. Нам, щоб ви розуміли, друзі, оці всі пакети треба. І оце все. Оце все родителі Ніки передали, скільки. Мама, не горюй. Я просто у шоці. Дуже багато. О, абрикос. Блін. А, це наверное... на компот. Але мені ось передали абрикоси, персики. Дивіться, які. Блін, не помялись? Це родителі Ніки мені мама передала. Вони такі смачні. Зараз будемо. О, тут вишні. Вот это наверное. В общем, ми зараз вам обов'язково проведемо екскурсію, що ми тут взяли. І зараз нам треба це все занести. Дуже багато. Ні, ти нічого не будеш нести, ми зараз будемо все вдвоєм потихоньку. Лучше 30 ходок зробимо і все. Це буде саме правильно. Хто? Захожу, вижу, Женя не голодна. Я купив вчора, я не мог просто з'їсти кусочок. Я забрав з этой, з піцерії. А що це ти? Віталя не хотів їсти, бо він наївся дом. Я кажу, я не хочу. Я забрав її додому, купив 4 сира. А-а-а. Я просто з'їв один кусок, поняла, я став. Оце тут, мабуть, вкусне, а оце тут, мабуть, не вкусне. Хто? А сирки? Таке вкусне, вот это, да? Да. Жаль, а ти що, теж любиш сирки? Ні, ну можу полюбити, жаль. А я зараз буду відкрити. Не розірвати, а відкрити, блін. Я не вмію відкривати, я тільки рву. А в що ж я положу вишню? У нас пакетів нету. Порвати я можу. Ладно, давай. Рви вже. Ого. Это ж на компот. Я камінці. Та они уже мягкие. Блин. Офигеть, их можно... Ого, сколько тут. Ну, надо ж так, чтобы... На, давай. Ты что, лазить? Да. Не поднимай, оно дуже важке, Ник. Опять. Полдня разбирать. Думаешь, что тут складывать. Абрикосы надо вытянуть аккуратненько. Малинка. Это тебе, да, можно сказать. Ось все маленько. Десь, я знаю, казали, оливье есть. Что это такое? Ого! Это вареная культоська. Ничего себе. Молодая. Бабушка накопала на огороде. Да?
Это тебе рубленые. О, котлеты. Котлеты. Мамочки, спасибо. Дякую велике. Дуже. Это мне. Это просто мясо куриное. Да, тоді ложи давай в холодильник все. Мясо. Ух ты. А, это тебе. Ну все, я буду есть мясо. Оливье. О, моя любимая оливье. Прикинь, какая. Видишь, я не привез бы судочки, не было бы куда ложить. Угу. Ты хорошо себя в этом году? Дуже. В цьому році дуже, дуже хорошо. Плохо? Дуже хорошо їв. Да? О-о-о! Це мені? Так, ти просто себе хорошо їв, чи дуже гарно? І ще воно один бачу їсть. Оці руки загрибуші. Загрибуші руки, оце я люблю. А здесь ще твоє? Це йогурт! Йогурт, ура! Це желе? Йогурт, ура. Йо-моє, дякую, дякую, дякую. Ради? А чи так багато конфет усе? Міждать і дитячі. Бутилочки. І ти знаєш, воно навіть в машині працює. От цього, як називається, підкурювати? Да, так, це розетки. Його навіть можна в цій. Нічого собі. Видиш? Це сестра мені подарила таке. Клас. Видиш, отак ставиш сюди бутилочку. Ой. Ага. Ставиш сюди бутилочку. Ага. И накрываю. И это ж, да, машину вашу, вот эти ж, как их? Ну, это чтоб с машиной. Да, это можно заряжать, да, в машине. И вот так крышечка ставишь, ставишь сюда бутылочку с молочком, и вот так, и оно греет. Ставишь температуру 1, 2, 3, да? Ну, якось. Да. Ух ты, какая штука, классно. Багато. Знаешь, багато немало. Ё-моё. Будет у нас... Три блока. Ти прикинь. Сумально. Ну його ніхто не п'є, ти ж бачиш, він скільки вже півроку стоїть. Это малинка, это серединка на рыбный паштет, угу. Это оливье, это жареное йогуртовое желе, это варенье, картошка, сыр на бутербродике, на колбаску, колбаска такая, колбаска где-то должна быть еще. Все, закрываем. Вот. Дуже багато всього.